Вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми в Новоіванівці Баштанського району. Це одне з найвіддаленіших сіл цього регіону. Тут живуть надзвичайно працьовиті люди. І сьогодні ми дізнаємось про те, що доброго вони роблять для своєї громади. Дістатися до Новоіванівки нашій знімальній групі цього разу було трохи складно. Адже після відлиги дорога до села нагадувала трасу для ралі із величезними перешкодами. Нарешті важкий шлях подоланий, і ми в чудовому затишному населеному пункті, якому більше 100 років. Населення самої Новоіванівки невелике – 260 осіб. До складу ж сільської ради входить ще два села – Київське і Старосолдатське. Працюють селяни переважно в приватних господарствах. В основному зараз займаються всі землею. Був у нас один крупний фермер, потім розкололося все на три. А зараз люди починають обробіток землі самостійно, так як основний дохід тільки з цього є. Також люди тримають домашню худобу, здають молочну продукцію на наш сирзавод, і також у нас приймають лакталіс президент. Бюджет сільської ради складається в основному з податків на землю. З початком процесу децентралізації влади і зміною кількості податків, які залишилися у місцевому віданні, він трохи збільшився. Зароблені кошти використовують на зміцнення соціальної сфери і покращення умов проживання. За скільки років у нас була дуже велика проблема по вуличному освітленню. Зараз ця проблема іменно в Новоіванівці практично вирішена, десь процент відсотків на 60. Планується в цьому році освітлити сусідні села. В своєму селі Новоіванівці успішно реалізують один з напрямків проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН – місцевий розвиток, орієнтований на громаду, економічний розвиток територій. Тут створили сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Дали назву «Український хребет», адже впевнені, таке об'єднання є міцною основою економічного розвитку села. Кооператив надає послуги. Наразі весь комплекс, що пов'язаний з обробітком землі. В планах зайнятися переробкою сільгоспсировини, а також організувати власне виробництво пелетів з соломи для твердопаливних котлів. В Українському хребті знають твердо. Для успіху в справах, по-перше, потрібно мати велике бажання, а по-друге, наполегливо працювати задля досягнення поставленої мети. Вирішили на засіданні, що треба зробити. Все, пішли, зробили. Вирішили те, але одними руками не зробиш, треба кошти. Тому що тому у нас за пріоритетне стоїть, що залучення коштів. Ми заготовляємо солому і все остальне, сир'є, і купляється гранулятор, і ми робимо політ. У нас вже почне працювати кооператив, ми вже будемо все-таки заробляти їх, з гуртом, думаємо, що якось соберемо ці гроші і купимо цю установочку. Допомогою селянам в пошуку вигідних пропозицій щодо придбання потрібного виробничого обладнання є інформація, яку вони отримують в техніко-інформаційному центрі, створеному при кооперативі. В інтернет передивлялися саме таке оборудовання від 20 тисяч і так, яке гривень. Яке нам воно підійшло б і по об'ємам, і по потреблянню електроенергії, і так далі, і тому подобне. Кошти однозначно ми тільки можемо зібрати до уборки, це виходить июль місяць. До середини літа, тому що у нас тут сроки піджимають. Сроки за те, що вже ж поля впираються, залишається солома, і щоб її підібрати, треба за це час, щоб вже у нас установочка вже була, і ми могли починати займатися. Організація техніко-інформаційних центрів при кооперативах спочатку не була обов'язковою умовою їх створення. Але дуже скоро необхідність саме такої установи стала очевидною.
главная идея – это, конечно, прежде всего оказание всевозможного вида помощи, и консультационной, и информационной, и методической помощи. Все, что может быть связано с работой кооператива на селе. Со временем вот именно это учреждение, вот оно стало востребованным в конкретных местностях. То есть и функции этого центра тоже достаточно широко можно рассматривать, потому что, скажем, сколько у нас на сегодняшний день кооперативов, сколько вот сельских территорий, столько и технико-информационных центров создано при этих кооперативах. Одна из функций, которая прежде всего вот выдвигалась наперед, это информирование населения о том, что такое кооперативная деятельность, что такое объединение граждан, какие выгоды от вступления в кооператив и какие функции может выполнять кооператив в принципе. То есть идея такова, чтобы показать людям, так сказать, пріоритети переваги существування і, в общем-то, совместної економічної діяльності. За великим рахунком, техніко-інформаційний центр об'єднує не лише самих членів кооперативу, а й всіх активних жителів села. Где можно прийти, получить ответы на все вопросы, где можно проводить собрания, значит, это должно быть помещение достаточно открытое, свободное. Мы хотели бы видеть это помещение работающим на постоянной основе, поэтому, как правило, у нас при технико-информационных центрах задействованы не один специалист, а может быть два или три по желанию. И вот в каждом отдельном случае это не обязательно специалисты, которые специально обучены чему-то. У нас есть и студенты, которые находят свой интерес в том, чтобы работать в таком центре. То есть они и помогают жителям села найти какую-то необходимую информацию, может быть, какие-то технические данные, может быть, подготовка микропроекта, проведение тендеров и так далее. Но также они могут и для себя почерпнуть что-то полезное. Не скрою, у нас многие из наших специалистов вот вместе с нами изучали, в общем-то, аспекты работы в социальных сетях. И вот сегодня у нас кооперативы зарегистрированы и в Фейсбуках, там, и еще на других сайтах. И успешно работают, учатся выкладывать информацию, искать информацию. Это очень важно. Вот, поэтому разные личности и разные возрастные категории здесь вот задействованы к работе в наших технико-информационных центрах. Для засновників та активістів кооперативів постійно відбуваються тренінги за різноманітною тематикою. Такі навчання є корисними не тільки в плані набуття нових знань, а й можливістю обміну досвідом різних регіонів. Все кооперативы между собой общаются, и непосредственно руководители технико-информационных центров, а они очень разные, потому что нельзя сравнить на юге кооперативы и те, которые, скажем, в западной части Украины. У них другие виды деятельности, да, другой, как-то по-другому охватывается население. Но принципы работы, естественно, будут очень похожи, плюс-минус. Поэтому вот в этом году мы будем продолжать это вот не далее, как на следующей неделе. У нас состоится очередной семинар для 12 областей Украины, где будут по 4 кооператива участвовать или по 3 кооператива участвовать от каждой области, и где будут именно вот обмениваться опытом уже непосредственно руководители технико-информационных центров, показывать наработки, как это выглядит у них, какие есть проблемы, потому что их много тоже, и, в общем-то, пути их решения. Те, що центр їм необхідний в українському хребті, зрозуміли ще на самому початку формування кооперативу. Перед створенням кооперативи проводили опитування людей, і в людей виникало дуже багато запитань, від найпростіших, що таке СОК, да? Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, і різних-різних, і, а як він буде фінансуватися, а чи потрібно повертати кошти, а хто буде на тракторі працювати, а що я можу замовити, які послуги і так далі, і так далі. І ми зрозуміли, що виникла потреба це все пояснювати людям, доносити до людей. Виникла потреба створити інформаційний центр, де б люди змогли в повному обсязі ознайомитися з інформацією, з будь-якою інформацією стосовно кооперативу. Яку інформацію ми можемо зараз надати? Інформацію, в принципі, будь-яку. Тому що вже ж говорили, да, що у нас є інтернет і будь-яку інформацію. Розцінки, наприклад, на ті ж самі різні види робіт,
де знайти там ті чи інші матеріали, добрива якісь і так далі, так далі. Планують в Новоіванівському центрі активно працювати з молоддю. Особливу увагу приділятимуть тим, хто обере в майбутньому роботу в галузі сільського господарства. Є інформація в нас і про інші кооперативи, і в майбутньому, я думаю, я так, це вже я мрію, так, да, що можливо, як онлайн-конференції якісь з іншими представниками з інших регіонів, з іншими кооперативами. Я думаю, і дітям, да, от старшокласникам, молоді, це буде дуже цікаво і дуже корисно. В центрі буде запроваджено своєрідне чергування керівників кооперативу. Також в ньому працюватиме і залучений до роботи спеціаліст-волонтер. Тільки розпочалися розговори по кооперативу. Мені для початку самому стало цікаво, що ж насправді, що собою представляє цей кооператив. Я для початку почитав в інтернеті цю інформацію, що пишуть. Це напрямок новий у нашій сфері, тому як молодому поколінню мені, для мене це було цікаво. Родіон, як молодий педагог, із задоволенням взявся за роботу в центрі. Створив і опікується інформаційним наповненням сторінки кооперативу у соцмережі. Сторінку у Фейсбуці. Кожного дня заходимо, по можливості надаємо інформацію. Ми вже виклали свій логотип, викладали фотографії з тренінгів. Там можна побачити інформацію про членів кооперативу, послуги, які ми надаємо. Ну і по можливості викладаємо якусь цікаву інформацію як для нас, так і для інших користувачів, які можуть зайти на наш сайт і поцікавитись деякою інформацією. В успіху і користі нової справи новоіванівці сумнівів не мають. Свій інформаційний центр порівнюють з таким собі центром управління польотами. Вся інформація тільки тут, і об'єднати все як командний центр, командний пункт, без техніко-інформаційного центру, мабуть, дуже важко було б. Наступною справою, яку реалізують в Новоіванівці в рамках проєкту Європейського Союзу «Програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду», є реконструкція дитячого садочка. В цьому мікропроєкті дві складові – впровадження енергоефективних та енергозберігаючих заходів. Там він розділився на два проєкти. Зараз перша частина – це заміна вікон та дверей, а друга частина там електричний обігрів води, таке там. Ну, першу частину зараз уже на даний час завезені двері, повністю на все здання і будуть встановлюватися, як тільки виконуються ці роботи, планується другий транш грошей і буде повністю заміна вікон і дверей у цьому приміщенні. Чесно кажучи, коли я ще не був сільським головою, важко мені вірилося чомусь у це. Уже коли я вплотну з цим всім столкнувся, як то кажуть, можна так сказати, то аж тоді воно це все діло побачилося, що одного, як то кажуть, виграшу проєкту замало. Багато роботи було зроблено, багато дуже документів підписано в зв'язку з тим, що у нас в країні економіка шатнулася, було багато перероблено документів, кошторисів, це все ми за цим всім спішили. Ну, факт тому, що результат є. Віддаленість від основних транспортних магістралей і великих населених пунктів не завжди є негативними умовами для життя. Адже якщо мати волю, бажання, знання і певний початковий ресурс, розвиток і процвітання цілком можливе. Маємо перспективи, що все-таки буде, ми бачимо в цьому майбутнє. І як для села це на даний момент дуже важливо,
наш час, щоб село процвітало.